дверь, не дверь, какая там разница? Оконный проем! Дверь, окно, дверь. Ну, Рома, фасад нарушили без нашего совета, без большинства. Ну и что? Так, а ви що думаєте, що ми будемо вам улыбаться? Ну, 8 часов, а не сверлять. Ще два тижні тому на місці дверей були вікна. Мешканці 10-поверхівки на Чернишевського, 15, розповідають, в прибудові раніше була ощадкаса, потім банк. Тепер частину приміщення продали разом із квартирою, що поруч. Голова ОСББ розповідає, руйнувати стіну, що виходить у внутрішній двір, почали зранку 4 грудня. На цей же день була запланована зустріч з власниками приміщення. Вони, вочевидь, чекати не стали. Ну, вони предупреждали, в принципі. Хотіли з нами пообщатися, що буде там знаходитися, в яких розмірах, в якому виді представлення, окно, пол. Просто замена окна. Но это должно было состояться 4 числа, час дня. Вместо часа дня, чтобы пообщаться и обговорить их действия, в 9 часов утра позвонили жильцы дома и сказали, что идет разрушение фасада. Жиночка Фора вот на другом этаже, она объясняла, кричала, а мне оттуда. Они потом, не-не-не, вікно, тільки вікно. Ну, вікно так вікно, може вікно і надо, вона думає. А вони туди оце випиляли, а прям бух, все, і двері. Таке ж перепланування з вікон на двері того ж дня з'явилося з іншої сторони будинку. На місце мешканці викликали правоохоронців, архітектурно-будівельну інспекцію та інспекцію з благоустрою. Представник власників жодних дозвільних документів не показав. Попередньо виписали припис на припинення робіт. Однак уже ввечері вони продовжились. Був припис від ГАСКу, вони його просто здерли. І продовжували свою ремонтні роботи, вибивали ці пройоми з того боку будинку. Вибивали. Це вже було ввечір 6-7, і після цього ми проходили ввечері, напевно, 8-9 вечора. Вони вели ремонтні роботи вночі. Поки жодної відповіді з жодної структури, кажуть, не отримали. В інспекції з благоустрою запевняють, що не мають достатньо повноважень. Порадили мешканцям звертатися до суду. Відповідь з архітектурно-будівельної інспекції чекаємо. Правоохоронці ж за фактом проводять перевірку. Що зрештою буде в приміщенні і для чого два виходи, місцеві гадки не мають. Хай там як, мешканці будинку таким сусідам не раді. Готують позов до суду. У них номер приміщення 87, а ще є 86. Квартир, которые находятся в этом доме. И дом постройки 1976 года, без капитального ремонта, без каких-то там вложений города таких, чтобы там можно было осуществлять какие-то именно работы с основанием здания. Нету, нет таких дней. Это является основанием здания. Вы же видите, дальше идет фундамент. И они должны понимать, что они будут нести ответственность, если что-то будет происходить, усадка дома или еще что-нибудь.